компромісні ціни на зелені кіловати. Про це благають інвестори український уряд. В Кабінеті міністрів після 8 місяців розмов пообіцяли оголосити остаточне рішення про зниження зеленого тарифу. Того, за яким держава купує електроенергію у виробників екологічно чистого світла. Інвестори вклали сотні мільйонів доларів у будівництво своїх станцій. І розраховували, що коли закриють кредити, почнуть отримувати прибуток. Тепер строки суваються. Інвестори готові трохи поступитися грошима і піти на зниження зеленого тарифу. Та просять почути і врахувати їхню думку. Інакше готові судитися і обов'язково виграють, прогнозують експерти. Є варіанти, які ми готові йти, де ми продлеваємо дію зеленого тарифу на скільки років, тоді ми готові уменшити тариф більше. Дуже багато великих підприємств, потенційних інвесторів дуже уважно спостерігають за тим, як буде вирішена дана проблема. А прямі іноземні інвестиції – це, звичайно, створення робочих місць, це хороші заробітні плати для українського населення, це податки до місцевих та до державних бюджетів.